Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді стільчик від Карело, новинка Карело Апрікус. До мене прийшла маленька помічниця, її звати Єва. Ви, мабуть, її вже бачили на багатьох відеооглядах Малечико.ua. Сьогодні вона буде мені допомагати. У стільчика є корзина, велика містка корзина для іграшок і засобів по догляду за малюком. Стільчик регулюється на 5 положень. Сучасний дизайн, нестандартний для Карело. За рахунок ніжок він виглядає досить стильно. Спинка регулюється також на 3 положення: сидячи, напівсидячи і лежачи. Підніжка також регулюється. Ось в такому положенні дитина може відпочивати, коли ви зайняті справами на кухні. За безпеку відповідають п'ятиточечні ремені безпеки, які не дозволять дитині випасти. Також є піднос, який регулюється. Можна його розмістити подалі від дитини або ближче на 3 положення. Підніс додатково знімається для зручності у догляді. Також хочу відмітити, що підніс дитина самостійно зняти не зможе, оскільки тут потрібно затиснути знизу кнопку та потягнути на себе. А потім ще додатково потрібно натиснути на 2 кнопки по бокам. Лише тоді можна зняти підніс. Для зручності переміщення по кімнаті є коліщата на передніх ніжках. Стільчик досить стійкий, він не хитається. Зараз вам покажу, як 3-річна дитина може в нього залізти самостійно. Ви зможете підняти стільчик на потрібну вам висоту. І в такому положенні стілець не хитається. І за рахунок цієї конструкції з нього дитина не випаде і не перекинеться. Стілець дуже легко складається. Для цього потрібно натиснути кнопку і підняти вгору. В складеному вигляді стільчик компактний, поміститься навіть на невеличкій кухні. Більшість стільців та кольорів дивіться на сайті malechico.ua та обирайте свій зручний стілець для годування.